Професія вчителя – одна з найстаріших на землі. Вчителі в пусті часи виступали носіями знань, які передавали наступне покоління. Все чисте й мудре від учителя. Саме вони намагаються навчити нас добру, розуму, закласти в нас те зернятко людяності, за ними розуміння, за ними допомоги, щоб у майбутньому воно проросло і зробило з нас справжніх людей з великої літери. Саме вам, суворим і ніжним, мудрим і чуйним, тим, хто відкриває нам шляхи та дівниць, вчить у труді здобувати перемоги. Усім, кому горде імення учителя, даруємо сьогодні найкращі свої вітання. Для вас співає студентка 22-ї сестринської групи Мандегура Лілія.